Художній музей у префектурі Хіросіма прославився в мережі завдяки парі незвичних відвідувачів двох котів. Улітку 2016-го тут була фотовиставка домашніх тварин. Одного дня на неї завітав чорний кіт. Відео того, як охоронець виносить кота з будівлі, стало вірусним. Чоловік сказав, що чотирилапий швидше за все під час фотовиставки помітив на знімках чорних кішок і таким чином знайшов нових друзів, адже після цього він постійно повертався до музею. Пізніше у кота з'явився рудий напарник з тих пір між музеєм і котами існує протистояння. Вкотре вони намагаються потрапити до комплексу, і вкотре їх зустрічає охорона. Тепер вони талісмани закладу. Невдалі спроби тварин побувати в музеї публікують на офіційній сторінці у Твіттер, за якою стежать майже 50 тисяч користувачів. Попри чарівність котів і захоплення ними відвідувачів, охорона комплексу продовжує чітко виконувати свої обов'язки і не пропускає тварин в приміщення.